міжнародний фестиваль, конкурс мистецтв «Дитинство казка». Ось такий диплом. Вітаю. За оригінальність різьбленої дерев'яної шкатулки Данило Прудніков отримує диплом. Хлопець переміг у міжнародному фестиваль-конкурсі. В Олександрійському гуртку «Художнє різьблення» Данило займається третій рік. Мені подобається робити тут шкатулки. І захотів зробити шкатулку, створену з дзеркальцем, двома кришечками. Там теж дзеркальце. І найважче це кришку зробити. Роботи Нікіти Великого популярні в соцмережі. Його кухонний набір вподобало 140 тисяч користувачів. Різьбі по дереву вчився вже восьмий рік. Говорить, це захоплення докорінно змінило його характер. Як був бешкетником, тут як треба сидіти, вирізати, тут пиляти, тобто, щоб сидіти і кудись енергію витрачати. Ну, мені вона якось прижилась, ця робота. Я роблю такі речі. Наразі Нікіта готує екзаменаційну роботу. В цьому році юнак завершує тут навчання. Трьохповерхова шкатулка. Тут вона подвигається як три відділи. Сюди можна, ну, як органайзер. Різьбі по дереву хлопців вчить Дмитро Кудря. В його гуртку наразі 35 юних майстрів. Люблю дерево, прививаю їх дітям роботу з деревом. Різьблення, виготовлення еко-іграшок, виготовлення скриньок, обробних дошок, тарілок і так далі. Привчаю дітей до творчості, до охайності, до дисципліни. Дітки приходять сюди, що відпочить? Відпочить від мами, від уроків, від... Ну, так вони мені говорять. Петро Лович, я прийшов до вас відпочити, попрацювати, відпочити, зробити роботу, якісно зробити роботу. То я не дуже люблю, коли батьки заставляють своїх дітей гурток ходити, я хочу, щоб вони ходили самі. Різьблені роботи керівника відомі у Польщі, Німеччині, Туреччині, Данії, Хорватії. Тому й вихованців мотивує брати участь у міжнародних конкурсах. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.